Ми запросили організацію, яка дійсно допомагає всій країні в дуже великій кількості вирішувати питання та регулювати чисельність безпритульних тварин. Адже в нас, як ми знаємо, є комунальне підприємство, про яке ви вже бачили у сюжеті інформацію. Але, на превеликий жаль, за 9 місяців їхньої роботи було простерилізовано невелику кількість тварин, там до 400, близько 280 тварин було приспано, евтанізовано, і близько 96 тварин, здається, було просто зазначено у звіті, як померлі тварини, чи під час відлову, чи на самому підприємстві. І тому, враховуючи ці цифри, ми розуміємо, що в нашому місті дуже сильно потрібна допомога дійсно спеціалістів, професіоналів, які вміють робити свою роботу, які швидко, якісно та гуманно допоможуть нашому місту. Наша організація, Міжнародний благодійний фонд FOPOS International, працює у всьому світі з 1987 року і проводить в багатьох країнах світу саме даний проект стерилізація, відлов, стерилізація та відпуск. І з нашого досвіду, провівши колосальну роботу у світі, та також ми вже працюємо з 12-го року в Україні, провівши певну статистику, ми можемо побачити, що дійсно саме цей метод, він є найдіючим в регулюванні чисельності безпритульних тварин на вулицях.